Audio Jungle. Audio Jungle. Працездатність людини. Як, коли і що робити? Стрес на роботі? Як правильно скоординувати свій графік? Чи можна впоратись з перевтомою після насиченого трудового дня? Про все це ми будемо говорити у сьогоднішній програмі. В ефірі «Корисно знати». Вітаю! Розпочнемо з працездатності людини. Звісно, робота – це невід'ємна частина нашого життя. Організм постійно працює, і для того, щоб йому допомогти виконувати поставлені завдання, необхідно знати, як, коли і чим займатися. Працездатність – це здатність людини до трудової діяльності, яка залежить першочергово від стану її здоров'я, а ще від роботи, яку вона може виконувати. Характеризується такими ознаками – фізіологічний стан організму, фізичні впливи, тобто вплив світла, вплив шумів, вплив температури оточуючої на особисто, психологічний стан пацієнта, особи в даному випадку, тобто наскільки мотивована його праця, наскільки він емоційно спокійно відноситься до цієї праці, наскільки він хоче робити цю основну роботу, і основний чинник соціальний, тобто умови його роботи, соціальні умови його проживання, навіть його харчування має вплив на працездатність цієї людини. Визначають три основні часові хвилі працездатності людини, кажуть лікарі. Це є з 6 години до 15 години, з 15 години до 22 години і з 22 відповідно до 6 години ранку. Що це означає? Якщо з 6 до 15 години починається зростання працездатності будь-якої особи. З 15 до 18 ця працездатність залишається стабільною, а вже після 18 вона поступово починає згасати. Працездатність людини, звісно, розпочинається зранку. Медики кажуть, з 6 до 7 години – це так зване вікно для довготривалої пам'яті. Це не означає, що людина, вставши з 6 години, має йти і працювати. Це є своєрідний підготовчий період. Тобто вона одягається, вона готує їсти, готує сніданок, вона себе психологічно налаштовує на цю роботу. Дуже ефективним є заняття спортом, заняття гімнастикою, виконання фізичних вправ в цей час, до початку робочого дня. Значить, ефективний, найкраща ефективність працівника починається з 8-ї години. Поступово вона наростає до 15-ї. А далі має бути перерва, адже стан здоров'я та працездатність людини багато в чому залежить від того, наскільки режим праці і відпочинку відповідає його індивідуальним біоритмам. Чому роблять обідню перерву, наприклад, з 12 до 1, з 1 до 2? Для того, щоб не довести працівника до найтяжчої втоми. Оцей період теж раціонально використовувати для якогось заняття спортом, пиття тієї ж кави і, власне, спілкування. І оця працездатність зберігається до 18-ї години. Після 18-ї години працездатність різко починає спадати. Тому після 18:00 – це вже не час для роботи, це час для вашого відпочинку. У цей час уже рекомендовано спілкування, читання, заняття спортом. Для людей фізичної праці рекомендується масаж, рекомендується сауна, для того, щоб розслабити м'язову систему і, так кажучи, релаксувати і відновити свою працездатність. Відновлення організму після навантажень має бути обов'язковим, наголошують медики. Люди розумової праці, комп'ютерщики, програмісти, вчителі, лікарі, для них дуже гарний і корисний відпочинок – це зміна виду діяльності. Тобто, якщо людина після важкої праці йде додому і лягає на ліжко, вона не відпочиває. Якщо вона зробила пробіжку, поплавала в басейні, навіть почитала книжку, оце є зміна діяльності. Тобто, людина після такого зміни роботи набагато буде працездатніша. Вміти відпочивати і перезавантажувати власний організм – велика справа. Мають про себе дбати і люди фізичної праці. Сюди можна й віднести спортсменів. Вони теж, по суті, багато енергії витрачають на фізичні навантаження. Велике має значення те, скільки людина часу займається цією фізичною працею.
Якщо ця фізична праця триває, наприклад, багато років, та ж сама фраза, що організм вже є тренований. І для них достатньо плавання після заняття фізичною працею, для них достатньо читання книжки, для них достатньо просто спокійного спілкування, масаж, та ж сауна, про яку я говорила, воно розслабляє м'язеву систему, там от перерозподіл від тіла до розуму і до душі. Розумієте? І тоді людина зможе себе відновити. Звичайно, працездатність може покращуватись, якщо впливати на зовнішні і внутрішні чинники. Вважалося, що працездатність і взагалі виконання будь-яких обов'язків залежить від трьох складових – від стану тіла, душі і розуму. І по суті, на ці всі складові має вплив перше і саме основне – це зацікавленість особи в роботі. Не забувайте, як би ви не були завантажені роботою, відновлювати працездатність потрібно впродовж усього дня. Так роблять в більшості країнах світу. Під час обідньої перерви будь-який працівник не тільки має випити каву чи з'їсти якусь канапочку, він має зайнятися фізичними вправами. Тобто має піти перерозподіл енергії, перерозподіл, здурити організм, тобто перепрограмувати його. Значить, що роблять китайці, японці? Вони дають час для заняття спортом в приміщеннях, там же, де працюють працівники. Вони дозволяють їм почитати певний час якусь літературу. Значить, дуже хороший відпочинок також і дають робота з займатися улюбленою справою. Тобто, хто любить вишивати, читати, малювати. Не забувайте провітрювати приміщення, в яких працюєте. Звісно, соціальний фактор також дуже важливий у працездатності. Дуже часто людина, яка приходить на роботу, вона не може виконувати свої обов'язки тому, що на весь час думає про те, що вона буде сьогодні їсти, де вона сьогодні буде спати. І от заняття, намагання держави, намагання керівників установ допомагати людям, їхньому матеріальному забезпеченні, щоб вони під час робочого дня на ці питання не відволікалися. Наш розум і нервова система відпочивають після важкого трудового дня з 21 до 23.00. З 23 години і до 1 години ночі відбувається найважливіше – відновлюється м'язова і нервова сили. З 1 до 3 ночі організм здатний повністю відновити емоційну енергію, витрачену за день. Тому нічних посиденьок треба уникати. Працездатність різко знижується до 3 години. Тобто в 3 годині ночі людина не є працездатна. Але велике має ще значення в цьому питанні – тренування організму. Тобто налаштування свого біологічного годинника. Якщо є особи, яким для відновлення потрібно виспатися, здоровий сон 8 годин, є особи, яким потрібно 9 годин, а є особи, яким достатньо 6 годин, але здорового сну, без снодійних препаратів, без всяких інших. Ви самі розумієте, що якщо людина декілька ночей підряд не спить, вона є втомлена, вона є виснажена і відповідно ніякого навчання вночі не може бути. Воно не запам'ятовується, а те, що запам'ятовується, воно є короткотривале. Тобто воно є на якийсь певний момент використання і все. А після того наступає синдром втоми, хронічної втоми, сильне виснаження. І це дуже багато часу потрібно для того, щоб себе відновити. І не забувайте, що для відновлення усіх сил організму надзвичайно потрібний сон. Є момент, от, напевно, всі ви помітили, момент засипання. Тобто, якщо ви заснули в цей момент, коли ви лягли, рекомендується взагалі, щоб в спальнях телевізора не було і місце, де ви засинаєте. Ви заснули, значить, ви заснули здоровим сном. Ви будете спати цей період, не просто спати, ви будете відновлювати свою енергію, ви будете відновлювати свою працездатність. Якщо цей сон перебити, по-простому кажуть, ви вже ввели в тонус свою нервову систему. Це не є відпочинок. Обов'язковим має бути сон. І ще раз кажу, без вживання снодійних препаратів. Що можна для цього робити? Коли людина засинає швидко, коли вона втомлюється, але для людей з розумовою працею це втомлення має бути фізичне.
Для людей з фізичною працею це має бути, наприклад, якийсь гарний фільм, вони подивились в театрі, чи десь пішли, чи після той же саун. Тобто це має бути природнє. І тоді організм відновлюється. Якщо ви будете дотримуватись режиму дня, то будьте певні, працездатність ваша буде надзвичайно високою. Трудовий день закінчився, і ви відчуваєте втому? Вдома ще чимало справ, вирішити які вже просто немає сил. Вислів «падаю з ніг» напевне знайомий більшості. Особливо схильні до перевтоми люди, які займаються розумовою працею. Тож як швидко впоратись з перевтомою після насиченого трудового дня? Дивіться далі. Поширена проблема, особливо працюючого населення. Населення, яке працівників, які мають справу з людьми, зокрема медики, педагоги. Я думаю, що це стосується і журналістів, і працівників банківської сфери, і юридичної. Одна з причин емоційного вигорання в наш час, на жаль, є, можливо, низька оплата праці. Але крім цих нюансів є ще багато інших. Невідповідність людини займаній посаді, відсутність кар'єрного росту, чи навпаки відсутність людини сказати ні, вона набирає на себе дуже багато обов'язків, не може справитися, відповідно, стреси, відповідно, помилки в роботі. Перевтома та професійне вигорання у нинішній час притаманні людям майже усіх професій. Але чи торкнеться воно нас, залежить від кожного, зокрема. Емоційне вигорання, стрес ми можемо пов'язувати з якимись соціальними проблемами, що хтось не так про нас дбає, але те, що здорова людина є однозначно щасливішою, це так. І дбати про своє здоров'я треба. Відповідно, якщо ми маємо заняття спортом, іде виділення ендорфіни. Є ендорфіни, є кращий настрій, позитивні емоції, відсутність смутку, туги і депресії. Тобто про своє здоров'я людина повинна дбати сама. Зациклюватись на роботі лікарі не радять, а кажуть, щоб людина розширювала коло спілкування та види діяльності. Не тільки в культурному, соціальному житті треба брати участь. Можливо, треба звернути увагу на геріатричні пансіонати. В нас є будинки дитини. Можливо, якісь емоції не дозволяють цього зробити. Можна допомагати дому сірка. Не останнє місце займає мої християни, займає релігія, церква. Як я вже говорила, розмови з Богом може творити багато. Не нашаровуйте проблеми. Якщо втомились на роботі, намагайтесь вдома вже не з'ясовувати стосунки з близькими людьми. Коли є непорядок в сім'ї, воно нашаровується і відбиває свої нашарування на роботі. Для того, щоб вдома не переключатися в побут, я не хочу сказати, що треба тільки відпочивати і відпочивати. Ми є люди, ми живемо в цьому світі, і ми повинні працювати, і наші обов'язки ніхто з нас не зніме. Просто дуже важливо, треба просто добре, якісно виконувати свою роботу. Не прагнути кар'єрного росту, не прагнути робити це як найкраще, просто добре виконувати свою роботу, навчитися говорити «ні». Це стосується як і домашнього побуту, так відповідно і на роботі. Також пам'ятайте, повернувшись додому після роботи, не хапайтеся відразу за домашні справи. Намагайтесь виділити хоча 15 хвилин для того, аби послухати приємну музику і полежати з закритими очима. Максимально намагайтесь розслабити тіло і розум. Або ж у цей час займіться улюбленою справою. Вдома можна приділити час почитати книжку, приготувати улюблену страву, погуляти з улюбленою твариною. Між іншим, наші домашні такі вихованці, брати наші менші, також дають дуже велике емоційне розрядження. І, як правило, люди, які мають вдома тварин, емоційного виснаження за ними дуже мало спостерігається. Тобто позитивний заряд енергії має місце. Ми живемо в час урбанізації, і сказати людині, яка працює 7.42, піти ще якось прогулятися, це непросто.
Можливо, так, там вже де дорослі дітки, чи є якісь інші ситуації, можна собі дозволити спілкування з друзями. Між іншим, не варто зациклюватися тільки на своїй роботі, треба зустрічатися з різними людьми. Після роботи намагайтесь обов'язково пройтися пішки, мінімум 30 хвилин. Дуже важливо під час прогулянки звільнити голову від думок. У цьому вам допоможе проста техніка. Під час ходьби звертайте увагу на все, що довкола вас. Дивіться на небо, на дерева, вивіски магазинів. Головне – вийти з внутрішнього стану і просто фіксувати навколишній світ. Якщо це не дуже виходить, найкращий помічник – пісня. Так, саме наспівування в голос або про себе не дає нам сфокусуватися на думках, які крутяться в голові. Адже людина так влаштована, що не може робити більше трьох речей одночасно – йти, дивитися і співати. А нам це і потрібно – позбутися розумового перевантаження. Після того, як ви приділили час релаксації і переключилися з шаленого ритму життя на спокійний, зарядіться позитивом. Наприклад, можна випити горнятку ароматного чаю або вітамінного напою, послухати улюблену музику, яка піднімає настрій, або зробити щось для себе інше. Відчуваєте себе слабким, втомленим і нічого не робите. Дрімали на роботі? Немає необхідності в енергетичних напоях. Допоможуть зарядитись енергією звичайні продукти харчування. Шпинат – він багатий на поживні речовини. Клітковину, вітамін К для кісток, лютеїн для очей, а також містить багато заліза. Деякі дослідження показують, що допомагає м'язам під час фізичних вправ. Апельсиновий сік – вітамін С допомагає перетворювати жири в енергію. Келих свіжого апельсинового соку плюс достатньо фруктів і овочів, перець, брокколі, полуниця – суперенергія. Банан – у ньому повно поживних речовин. Дасть вам енергію і підтримує стабільний рівень цукру в крові. Яйця – білок з яєць допоможе нам пильнувати і зберігати концентрацію. Грецький йогурт – дасть удвічі більше білка, ніж звичайний йогурт і допоможе підтримці енергетичного рівня. Лобода – її складні вуглеводи допоможуть підтримати рівень цукру в крові. Стрес на роботі. Він буває майже у кожного. І причин цього стану чимало. Але робота може приносити більше задоволення, якщо навчитись простим правилам відносин між нею і вами. У невеликих дозах стрес навіть корисний, але якщо він не затяжний і не надто болючий для вас. Стрес – це все-таки нормальна, захисна реакція нашого організму. Це є первісна реакція. І стрес в маленьких дозах, він навіть і корисний для організму. Ну, в чому його користь? Ну, по-перше, він мобілізує наші ресурси. Він десь нам дозволяє долати ті чи інші перешкоди. Так? Він допомагає пристосовуватися до нових умов. І він також додає нам впевненість. До виникнення стресу на роботі можуть призвести чимало факторів. Все, що навколо нас. Все ніби нам і добре, але в той же час десь нам є некомфортно з цим. Нас можуть відволікти звичайні звуки, звичайний шум. От, здається, в наше життя увірвалися мобільні телефони. Якщо співробітник, колега голосно говорить по телефону, наприклад, так, неважливо, чи це є робочі моменти, чи це є особистісні проблеми, він тим самим відволікає, він не додає нам якраз активності в роботі, тобто не створює нам робочої такої енергії. Це навпаки створює напругу. Те ж саме з запахом. Який би не був запах, найароматніший запах, але він може відволікти нас від роботи. Між особистісні стосунки з колегами, з керівником того чи іншого підприємства – занадто жорстка дисципліна. Впливати на стан людини можуть і звичайні речі, які її оточують. Неможливість впливати на результати та планування своєї роботи. Робоча обстановка, робочий стіл, відсутність денного світла – це так само ті фактори, які якраз таки впливають на нашу працездатність. А ще є особистісні фактори стресу, тобто це те, як людина сприймає себе на роботі і яка її поведінка серед колег. Тобто, яка в неї самооцінка – завищена чи вона занижена. Тобто, через самооцінку вона не може сказати, наприклад, таке дуже чарівне слово, як «ні», виявляється. Так? Через це вона бере на себе надлишок роботи, так? І вона перевтомлюється. І це вже йде перша ознака стресу. Так?
Це що стосується особистісних факторів. Звісно, є й позаробочі фактори стресу, які неабияк впливають на працездатність людини. І з ними також необхідно боротися. Ви посварилися з чоловіком, вас не слухає дитина, так? Поламалася машина. Це всі фактори, які не додають нам аж ніяк робочого моменту, не додають нам тої робочої енергії. Наймогутнішим джерелом стресу все-таки є негативні емоції. За робочий день ми переживаємо бурю різних емоцій, є і позитивні, і негативні, так? Але зараз ми все-таки робимо акцент на негативних емоціях. Саме дефіцит позитивних емоцій, незадоволені проблеми, нереалізовані плани, забагато інформації – все це веде до виснаження, до стресів. Лікарі кажуть, стрес не так важко розпізнати, адже він має певні симптоми. Стрес може в нашому організмі накопичуватися, так? І його наслідки бувають вкрай обтяжливі. Людина робить зачасті помилки на роботі. В неї погіршується пам'ять, концентрація уваги, вона втомлюється, вона стає нервова, дратівлива, не приносить радості робота, не приносить радості спілкування ні з близькими, ні з колегами, порушується сон. Це все оті такі, знаєте, перші дзвіночки, так, стресу. Тривалі затяжні стреси можуть мати справді негативні наслідки. Вони виснажують організм та починають виводити з ладу орган за органом. Наслідки стресів мають купу додаткових симптомів і дуже схожими з іншими захворюваннями. Якщо ми говоримо про довготривалий стрес, так, якщо він триває місяць, а то і більше, так, то він б'є по трьох таких дуже важливих системах нашого організму. Ну, перше, це страждає серцево-судинна система. Друге, це опорно-рухова система. Ну і третє, це шлунково-кишкова система. Тривалий стрес знижує імунітет і збільшує уразливість до різних хвороб людини. Позбутися стресу можна. Існує безліч рекомендацій щодо боротьби з цим станом. Треба з'ясувати причину свого стресу. Треба собі задати десь питання, з чого, що мене так тривожить. Чим я незадоволена, так? Якщо ми говоримо про стрес на роботі, дуже важливо планувати, робити перерви. Не пропускати обідніх перерв, так? Дозволяти собі маленькі, 10-хвилинні перерви на свіжому повітрі. Дозволити собі випити чашку ароматно-зеленого чаю. Хто любить каву, прошу каву. З'їсти шоколад, просто пройтися. Адже рух – це не просто, так? Прогулянки, рух – це не просто рух ніг, коли ми рухаємося, працюють наші м'язи, тим самим задіяний кишківник. Необхідно робити все поступово. Запам'ятайте, ви не багатофункціональний робот. Спершу беріться за одну справу, доведіть її до кінця, а потім робіть щось інше. І не відкладайте складні справи на завтра. Працездатність стане кращою, якщо щогодини робити 5-хвилинні перерви. Головне правило хорошого працівника – любити роботу. Якщо вона не приносить радості, варто знайти іншу. Не зі всією роботою можна впоратись самотужки. І тут ваша гордість – ні до чого. Зверніться за допомогою. Знайте свої обов'язки і говоріть «ні». Це допоможе, коли хтось захоче звалити на вас те, чого ви не повинні робити і за що не отримаєте жодної винагороди. Не варто нервувати через дрібниці, поганого настрою шефа або відсутності кави в кавовій машині. Важкий день на роботі? Купіть собі нову річ, а потім вирушайте з друзями на прогулянку. Відмінний спосіб знизити стрес – правим. Грайте з дітьми і тваринами. А ще неабиякий антидепресант – сміх – це одна з форм терапії, адже він впливає на наше відчуття щастя і розслаблення. Сміх і приємні спогади здатні зміцнити відносини. Спільний сміх допомагає ще краще зрозуміти один одного. Завдяки сміху продуктивність на роботі збільшується на 54%, а креативність – на 57%. Якщо кожен день сміятися по 15 хвилин, за рік ви можете навіть позбутися приблизно від 2 кг жиру. Він позитивно впливає на роботу імунної системи, і усміхатись потрібно, навіть якщо нам цього і не хочеться. Часто ми рекомендуємо створювати біля дзеркала гримаси. Так, десь уявити собі уявного свого такого кривдника, просто собі так посміхнутися біля зеркала.
це насправді досить дієво і воно допомагає. Комедійні фільми, так, серіали, улюблені вами серіали, улюблену вами музику. Все це допомагає створювати собі такі позитивні, скажімо, емоції. Психологи радять сміятися не менше 30 разів на день. Таким чином ви забудете про поганий настрій і набагато швидше впораєтесь зі стресом. До речі, більше половини чоловіків вважають, що жінки, які часто сміються і посміхаються, більш привабливі. Простими словами, стрес – це щось, що викликає напругу і тяжкість. Йога, медитація і дихальні вправи – доведені способи знизити стрес і напруженість як фізично, так і морально. Дуже добре знайти собі на робочому місці такий вільний час, вільну хвилинку, де сісти зручно і подихати. Звичайна техніка дихання. Зробити глибокий вдих, один, два, і видих. Він має бути трошки довший, як вдих. Ну, один, два, три, чотири. І так 10 разів. Дуже розслаблює і допомагає. При стресі харчуйтесь повноцінно. Зокрема, споживайте більше ненасичених жирів та вітаміну В і С. Не забувати про воду. Достатню кількість води треба випивати. Звичайно, банани, ті ж самі банани, апельсини, так? Не забувати про них, шоколад, морозиво. Тобто все, що ми собі можемо десь дозволити, якщо ми це їмо із задоволенням, воно буде приносити нам користь. Не забувайте про омега-3, вона вміститься в рибі, в жирних сортах риби, так? І в льоні, насіння льону. Закрийте очі і уявіть себе у відпустці на 2 хвилини. Подумайте, наприклад, про своє улюблене місце. Це допоможе абстрагуватися від стресової ситуації, з якою довелося зіткнутись. Також навчіться в собі не тримати емоції. Не тримайте емоції в собі. Прийшли додому, проговоріть, поплачте, посмійтеся, покричіть. Ну, звісно, десь так, за межами міста, полі, в лісі, де собі можна дозволити. Так? Це дуже ефективно діє. Насправді в арсеналі психологів існує безліч таких методик, дієвих, скажімо, методик, це від відвідування басейну і до хорового співу. Тут, як кажуть, що кому по душі. Тобто, чи це буде плавання, чи це буде спів, чи це будуть танці, чи це буде в'язання, чи це буде читання, неважливо. Важливо, щоб людина отримала від цього задоволення. У сучасному світі люди присвячують роботі усе життя. Сенсом його стають робота і гроші. Щоб усунути стрес, необхідне збалансоване життя. Відпустка, спілкування з друзями та приємні враження – це те, що вам потрібно. Дуже важливо спілкуватися. Коли людина не може спілкуватися, заведіть щоденник. Дуже корисна порада – написати листа кривднику, так? Потім порвати на шматочки, на клаптики і викинути. Пам'ятайте про те, що робота – це ще не все життя. Важливо, дуже важливо бути активним в інших сферах свого буття. Який би ви спосіб щодо зниження стресу не обрали, пам'ятайте. Головне – діяти. Стрес – небезпечний вбивця. Він завдає неабиякої шкоди організму. Тож, щоб уникнути його або ж позбутися, необхідно переглянути своє життя. І тільки тоді не лише станете здоровішими, але й щасливішими теж. Це була програма «Корисно знати». Дякую, що нас дивилися. Будьте здорові і кохані. До наступної зустрічі в ефірі. AudioJungle.